Хвостатим з любов'ю. У Дніпрі провели кінологічний фестиваль «Гав-Гав-Фест». Третій рік поспіль собачники Дніпра демонструють результати спільної роботи з кінологами. Людям – майстер-класи, спілкування та емоції. Для вихованців – гарний настрій, цікаві тренування та смаколики. Усі виручені кошти від фесту на потреби місцевих притулків для тварин. Завітала на свято до пухнастиків і наша знімальна група. Так, у темі, будь ласка! Лабрадори, вівчарки, бульдоги, алабаї та маленькі тер'єри. Гав-Гав-Фест зібрав не один десяток собак. Разом з господарями вони долали смугу перешкод та хизувалися досягненнями. Моя собака сьогодні показувала стійку, дзеркальну букву Т та по колу. Собаку я тренувала півроку, емоції дуже гарний конкурс, я дуже довольна. Цьогоріч на фесті сотня хвостатих. Вони з'їхались зі всієї Дніпропетровщини та Запоріжжя. Відкрили фестиваль вже традиційним конкурсом «Юний хендлер». Дуже всім дякую. Зараз ми запрошуємо самих-самих юних, які ще в юному хендлері перший раз. Для собак ми підготували цікаві конкурси. Юний хендлер, собака на митниці. У нас це буде все супроводжуватися цікавими призами. Ми тісно співпрацюємо з кінологічним центром Національної поліції України в Дніпропетровській області. Вони теж будуть показувати показові виступи, що можуть їхні вихованці. На фесті вихованці Нацполіції демонстрували професійні навички. Шукали вибухівку в машинах та затримували порушників. Наприкінці Гав-Гав-Фесту усім чотирилапим учасникам вручили подарунки та смаколики. Збирали й кошти для тварин, які втратили господарів через війну. У притулків, взагалі у всіх притулків міста, потреби кожен день зростають. Тим паче, що на порозі зима, це питання опалення, це питання утеплення вольєрів і будинків для тварин. У Дніпрі понад півсотні зооприютів. Спочатку повномасштабної війни місто прийняло майже 4 тисячі тварин-переселенців. Анастасія Вільхова, Олексій Кікуть, Open News, телеканал «Відкритий».